Політичська составляюча в цьому. Навесні все частіше лунають заяви щодо надання Україні безвізового режиму. Так, українці зможуть подорожувати до країн Європейського Союзу без віз вже цього червня. Про це повідомили у мальтійському головуванні при Раді Євросоюзу. Саме питання безвізового режиму для України Європарламент розгляне 5 квітня. Відповідна інформація міститься на сайті відомства. Далі, за процедурою, рішення має бути остаточно затверджено Радою ЄС на рівні міністрів. Засідання відбудеться 11 травня, повідомляє Європейська правда. Документ буде підписаний 15 травня, а безвіз набуде чинності орієнтовно з 11 червня. Нагадаємо, у Брюсселі посли 28 країн-членів ЄС підтвердили від імені Ради ЄС неофіційну угоду про лібералізацію візового режиму для громадян України, що була досягнута 28 лютого. Цей безвіз вже фактичний? Слав, мені, як і всім експертам, дуже складно коментувати заявлення. Так само мені складно ставити питання в 235 разів про перспективи безвізового режиму для українців. Я можу одну необычний факт привести, который вселяет в нас всех, включая и журналистов, и граждан Украины, экспертов, определенную надежду. Это то, что Грузии фактически предоставили безвизовый режим. Поскольку мы идем в одном пакете, очевидно, и для Украины тоже... А какие поступки, на какие поступки, про которые мы, возможно, не знаем, пошла Украина от заради этого безвиза? Ну, мне кажется, косвенно связано соглашение с Голландией, специально так называемое, которое было подписано, об особом действии, соглашение об ассоциации. Оно не должно было касаться, на самом деле, безвизового режима, поскольку соглашение об ассоциации – это интеграция, а безвизовый режим – это взаимоотношения с третьими странами. Безвиз, но... на безлиз? Про что домовились? На что сторговались? Я думаю, что были какие-то получены гарантии. Гарантии для Европейского Союза были предоставлены с нашей стороны, полученные, соответственно, европейцами, в том, что мы не будем никаким образом претендовать на членство в Европейском Союзе в ближайшее время, о том, что Европейский Союз не будет с военной точки зрения вовлечен. В принципе, эти условия, они официально были озвучены, на самом деле. Гарантии, так называемые, дополнительные гарантии. И экономическое сотрудничество будет ограничено в рамках соглашения об ассоциации. То есть поэтапное снятие соответствующих пошлин таможенных и так далее. То есть Европа волнуется, чтобы мы не затронули интересы отдельных стран, например, Голландии, Великобритании там, или других стран. Поэтому какой-то консенсус был достигнут. Но все факты мы не знаем. Президент Украины не скажет ничего. Гонтарева напередодні заявила, что есть домовленості по меморандуму с Международным валютным фондом. А там что? Только коротко, потому что у нас... Я понял. Я думаю, что соглашение... Есть с Международным валютным фондом, и нам будет предоставлен транш очередной, но не в полном размере. Ні, кажуть, меморандум підписаний, да, ми завжди там з'являлись документи, і ми не могли зрозуміти, чи це автентичні документи, чи ні. І постійно запитували міністр соцполітики, чи підуть там на підвищення пенсійного віку або інші. В НАБУ хочуть прослушку без дозволу, да, а суду і тому подібне. Ну, це вопрос на задавати Гонтаревій. Не все нам говорять, а експертам сложно коментувати ситуацію ввиду відсутності інформації. Будемо чекати на інформацію. Андрій Бузаров, політичний експерт, був гостем телеканалу «Ньюзон» в цій годині. Далі в нас реклама і новини.